Кожен десятий українець стикається з проблемою наркоманії серед свого оточення. Такі результати дослідження Українського інституту майбутнього. Щоб виправити ситуацію, на Дніпропетровщині створили координаційну раду з протидії розповсюдженню наркотиків серед неповнолітніх. Аби працювати злагоджено та вчасно виявити проблеми на місцях, вона проводить виїзні засідання. На них збираються педагоги, правоохоронці, медики, представники влади. Уже побувала в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському районах. Нині засідали у Дніпровському. На засіданні координаційної ради освітяни, поліцейські та медики Дніпровського району. Разом налагоджують взаємодію задля спільної мети – подолання проблем наркоманії серед неповнолітніх. Такі засідання уже провели у 5 із 7 районів Дніпропетровщини. Результати вони є. В чому вони заключаються? Розроблений алгоритм дій при виявленні дитина з наркотичним оп'янінням. Этот алгоритм уже включен в действие. Сейчас на этом координационном совете будет предоставлен новый алгоритм и новое видение для детворы. Будет усовершенствование, и к концу года будет предоставлено новое видение, как бороться с этим недугом. Протидія наркозалежності серед неповнолітніх – нині нагальне питання, говорить заступник начальника Дніпровського райуправління поліції Роман Дорош. Бо наркобізнес активно використовує інтернет-ресурси. Тож боротися з цим явищем стало складніше. Через такі ради ми можемо спільно боротися з таким явищем, як реклама наркотиків. Нещодавно на тому тижні було проведено спільний рейд з рядом громадських організацій, задля того, щоб закрасити, виявити та закрасити усі наркореклами на території міста. Було створено близько 11 рейдових груп. Слухаючи фахівців громад Дніпропетровщини, з'ясовуючи особливості протидії наркоманії на місцях, представники координаційної ради працюють над регіональною соцпрограмою по боротьбі з наркозалежністю. Це програма така буде координаційна, вона буде об'єднувати роботу дуже багатьох структур в цьому напрямку і буде визначати стратегію нашої подальшої роботи на 5 років. Після опрацювання програми ми її надамо провідним фахівцям, а далі будемо розглядати, пропонувати сесію обласної ради. Представники координаційної ради сподіваються, що програма запрацює вже у 2022 році. Наступними планують відвідати Синельниківський та Криворізький райони, аби налагодити взаємодію із тамтешніми фахівцями, які протидіють підлітковій наркоманії. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».